Новий літак – досвідчений пілот. Причини і наслідки авіакатастрофи ефіопського «Боїнга». Темрява там, де крадуть і вбивають. Росіяни виступають проти ізоляції інтернету. Щоб пам'ятали, на Черкащині відтворили епізод бою між армією НР та більшовиками. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. За даними ефіопських авіаліній, українців серед жертв авіатроші пасажирського «Боїнга» в Ефіопії немає. Вітчизняна МЗС наразі уточнює цю інформацію. На облавку перебували представники 35 країн, зокрема громадяни Кенії, Канади, США, Франції, Британії, Німеччини, Польщі та Росії. Серед загиблих 19 працівників ООН. Авіакомпанія поки що не повідомила, з яких країн члени екіпажу. Загалом на борту лайнера ефіопських авіаліній, що прямував з Адіс-Абебі до Найробі, було 157 людей. Пасажирський літак державних авіаліній Ефіопії упав через 6 хвилин після виліту з Адіс-Абеби. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Судно мало приземлитися у Найробі. На облавку літака були громадяни країн Європи, Північної Америки та Азії. Ми можемо підтвердити, що серед загиблих люди щонайменше 35 національностей. Ми поки ще не перевіряли двох пасажирів, тож найбільша трагедія вразила Кенію. Звідти було аж 32 пасажири. Причина падіння поки що невідома. Керівництво авіаліній запевняє, літак був новим і справним, а пілот – досвідченим. За кілька хвилин до аварії він повідомив про технічні труднощі та попросив дозволу повернутися до Адіс-Абеби. Та цього не сталося, літак розбився. Пілот Мухаммед Нур був одним із працівників наших авіаліній. Він налітав більше 200 годин. Після отримання літака ми влаштували його перевірку 4 лютого цього року. Хочу сказати, що ми дуже засмучені втратою. Спеціалісти вже перевірили дотримання всіх правил під час зльоту і не помітили нічого незвичайного. Утім, радари зафіксували перепади швидкості одразу після зльоту, тож проблеми шукатимуть і в двигунах. Керівництво ефіопських авіаліній заявляє, це могло бути не падіння, а невдале екстрене приземлення. Всі питали у екіпажу, що сталося, але ніхто нічого не відповідав. Вони просто летіли то вверх, то вниз. Поки один із пасажирів не побачив у себе на телефоні, що літак, який вилетів лише 6 хвилин тому, розбився. Ефіопські авіалінії – одна з найкращих компаній на африканському континенті. За словами місцевих журналістів, у ефіопського авіаперевізника високий рівень безпеки і нові літаки. Підозру викликає те, що ефіопський літак був тієї ж моделі, як і той, що розбився в Індонезії в 2018-му – Boeing 733 MAX 8. У судна було несправне бортове обладнання. Тоді загинуло 189 людей. Слідчі закликають не поспішати з висновками. Сьогодні у Ефіопії оголосили День жалоби. Віталія Кушмарук, Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Після авіатроші ефіопські авіалінії призупинили польоти боїнгів моделі 737 MAX 8, що зазнала аварії. Таке саме рішення задля обезпечення рейсів ухвалила влада Китаю. А в самій корпорації Boeing відклали презентацію нового літака, заплановану на 13 березня. Представники виробника долучаються до роботи слідчої комісії, що вивчатиме причини трагедії. На сході України минулої доби жодного обстрілу. Сьогодні вранці порушень режиму тиші також не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію на лінії зіткнення та дотримуються умов припинення вогню, кажуть у штабі об'єднаних сил. Таке рішення на лінії розмежування досить незвичне, зокрема для жителів Лебединського. Люди кажуть, спокійно спати вже відвикли. Майже щодня тут постійні обстріли. Днями по захисниках селища били з мінометів 120-го калібру. Про життя на лінії фронту – далі матеріалі Геннадія Вівденка. Нельзя к этому привыкнуть. Тим более давление сразу. Мандражка. Ну, а смотрите, все равно работаете. Ну, а что делать? Протягом доби селище Лебединське та околиці обстріляні, зокрема, і 120-мм снарядами. Стреляли оттуда, прийшло туди, на сусіднє село. Вон хата, видите, полопана какая, шу. Это ж 5 лет уже стоїть так. Днем и ночью постоянно война. Мешканці Лебединського вже за ці роки неймовірними зусиллями звикли до щодобових атак. З іронією кажуть, навіть незвично спати без нічного обстрілу. Якщо їх немає, ми не засипаємо. Це вже психіка. Якщо тихо, ми вже не спимо. А якщо стріляють, ми вже просто слухаємо і тоді слухаємо, хто стріляє,
яку сторону, тоді ми спимо. Олена вийшла посапати свою земельну ділянку після нічного обстрілу. У мешканців Приазов'я тут перші паростки городини. Весняні сільськогосподарські роботи вже почалися у промисловому масштабі. Нашим військам вдалося відтиснути ворога на кілька кілометрів від населених пунктів. Проте ворог цього тижня використовував в районі Лебединського гаубиці калібру 152 міліметри. Та вперше від початку року танки. Наміри ворога, вони пов'язані з певною ситуацією, яка пов'язана з виборами президента України. Ми підготували всі елементи оперативної побудови і бойового порядку бригад, які обороняються в першому ешелоні. Тому, даючи адекватну відповідь, вже з самого початку активних дій. Ситуація поліпшилася, але небезпека не минула. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко, телеканал «Інтер» із Донецької області. Морський буксир «Корець» здійснив плановий вихід в Азовське море. Особовий склад відпрацьовував протидиверсійну оборону. Моряки виконували вправи з практичних стрільб зі штатного корабельного зброєння та стрілецької зброї, повідомляє штаб ОС. Із суходолу військових прикривав дивізіон артилерії, а з повітря – гелікоптери та літаки винищувальної штурмової авіації. Протягом тренувань «Корець» здалеку супроводжували кілька сторожових кораблів ФСБ Росії. Але надто близько не підходили. Під час виходу з пункту базування на дистанції близько 10 морських міль був виявлений надводний корабель невизначений. Було класифіковано як корабель берегової охорони ФСБ Російської Федерації проєкту «Світляк» з визначеним бортовим номером. Зблизився до нас на відстань близько 1,5 милі та ліг на паралельні курси. Ми виконували практичні артилерійські стрільби з турельно-башенних установок «Утьос-М». Відпрацювали навички екіпажу під час бою надводного корабля, одиночного корабля з надводним кораблем противника «Удей», а також провели стрільби зі стрілецької зброї силами нашого екіпажу, а також приданими силами. З завданням справились, готові до виконання поставлених. У Вінниці через негоду загинула 11-річна дівчинка. Як повідомили надзвичайники, на дитину біля зупинки громадського транспорту впало дерево. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Потужний буревій у західних областях повалив сотню дерев, заблокував рух на автошляхах та пошкодив дахи десятків будівель. Без електрики зосталися майже 50 населених пунктів. У Калуші, що на Прикарпатті, через негоду впала бетонна стіна на тенісному корті. Епіцентр буревію зафіксували над Львівщиною. Ураган накрив також Волинську, Вінницьку, Івано-Франківську, Тернопільську та Одеську області. Незалежні від газу невелике село на Харківщині вже кілька років опалюється за допомогою альтернативних джерел. Завдяки цьому там витрачають на обігрів на третину менше коштів, ніж раніше. Як вдалося громаді все влаштувати, розкажуть мої колеги. Оператор шкільної котельні Сергій Любімий відкидає дрова. Ну, в залежності від температури, яка на вулиці. На вулиці 0 температура, в нас є графік 1-0. Примерно... У Веселівській школі газовий котел законсервували, палять тільки дровами. Це ж тепло йде в дитячий садок, вони в одній будівлі. Взагалі групі тепло, діти, дивіться, діти одіти легко, з коротким рукавом. Про всяк випадок у дитсадку встановили ще й кондиціонери, якими обігріваються восени та навесні. А це місцева амбулаторія. На даху вітри невеличкі сонячні батареї, у дворі тепловий насос. Газовий котел вмикають лише у великі морози. Ну, основною, виходить, це, як у нас, істочник енергії сонячної батареї, які дають енергію для теплового насосу. Тепловий насос обезпечує отопленням, в общем-то, всю амбулаторію в період, особливо в міжсезоння, коли не пользуємося газом. Від загальної електромережі в амбулаторії поки не відмовилися. Та найменші затрати, каже сільський голова, під час опалення клубу. Тут встановили котел, який вже четверту зиму працює на пелетах. А в історико-культурному комплексі в Нескучному запустили старовинний камін на дровах. У виставковій залі використовують інфрачервоні обігрівачі. Таку енергоефективну систему у Веселівській сільраді вибудовували більше 4 років. Ми десь в общій сложності
Мы вложили около 15%. Тепловой насос – это немецкая фирма. Они за свои деньги подарили нам саму установку, тепловой насос. Значит, ну, навесное оборудование уже покупали вместе с районным советом. И саму установку теплового насоса и реконструкцию системы отопления в амбулатории мы сделали за счет проекта «Провон». Солнечные батареи повністю теж це заслуга наших інвесторів. Завдяки вдало скомбінованій системі громада в сезон заощаджує на опаленні до 30% коштів і вже консультує інші громади. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. Вибухи, постріли та кулеметні черги лунали у селі Легедзине на Черкащині. Тоді з'їхалися реконструктори, щоб відтворити епізод бою сторічної давнини між армією УНР та більшовиками. За історичними довідками, криваве зіткнення точилося майже добу із 7 до 8 березня 1919 року. Битва відбулася на історичному місці. Згодом там віднайшли знамените поселення трипільської культури. До історико-культурного заповідника «Трипільська культура» з'їхали й сотні гостей. Директор і водночас режисер фільму «Чорний козак» Владислав Чабанюк розповідає відвідувачам про унікальні сторінки історії цього краю. За якихось років 30 менше відбулося три потужних, як для села, бою, де загинуло перша-друга сотня Кармелюківського полку в 19-му році. Ну і червоні загинули, відповідно, також. Де загинули повстанці у 20-му році. Слухачі – історичні реконструктори. До Легедзиного вони з'їхались майже з усієї України, щоб відтворити бій за село між армією УНР та більшовиками. Каскар Сашко Лірник приїхав з Києва разом із сином Іваном. Хлопець грає роль бійця УНР. Автентичну амуніцію та зброю для реконструкції він підбирав разом з батьком. Це оригінали. Оригінали печаток. Оце печатка Петлюри, ось по центру, що ви бачите, справжня. Оце печатка Уманського гайдамацького 2-го полку. А це печатка полку імені Яна Кармелюка. Зараз Легедзине знане як місце великого поселення часів трипільської культури. А на початку 20-го століття було полем бою між армією УНР та більшовиками. Полк імені Кармелюка намагався тут зупинити наступ Червоної армії на Умань. Реконструктори, бійці УНР, крокують на позиції за селом. У полі розгортають гармату, кулемет. Червона армія виходить на них майже в лоб, як і 100 років тому. Бій на підступах до Легедзиного тривав майже добу. Під час реконструкції почуття переповнюють не лише учасників, а й глядачів. Ті починають співати повстанських пісень, щоб підбадьорити козаків. Лента за лентою на бої подавай, український повстанче в бою не ступай. 100 років тому бій закінчився поразкою полку Кармелюка. Сили більшовиків переважали. Про цей спротив Червоній армії у радянських підручниках не писали, кажуть історики. Наша головна мета насправді побороти більшовицькі міфи, тому що вся московська пропаганда 100 років тому і зараз була пов'язана з тим, що немає, по-перше, не було нібито якоїсь української державності, не було незалежної держави, були якісь незрозумілі банди, які воювали під синьо-жовтим прапором. Учасники бою та історики переконані, такі реконструкції мають сенс, адже розвінчують міфи радянської епохи і ще раз нагадують про нелегкий шлях до української незалежності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Понад 30 кілограмів героїну намагався переправити через український кордон громадянин Туреччини. Як повідомили в Держприкордонслужбі, наркотики чоловік віз до Угорщини. На пункті пропуску Лужанка під час перевірки в його автівці знайшли сховок. Там було 59 брикетів. Попередньо вартість товару понад 80 мільйонів гривень. Наркокур'єра затримали, авто та порошок конфіскували.
Майже три десятки учасників мітингу за вільний інтернет затримали у Москві. 15 активістів поліція схопила ще до початку акції. За те, що ті несли обремки повітряних кульок, мовляв, це несанкціоновані безпілотні літальні пристрої. Загалом, за даними організаторів, на проспекті Сахарова зібралося понад 15 тисяч демонстрантів. Люди вимагали відхилити законопроект, що передбачає ізоляцію російського сегменту всесвітньої мережі. Автори ініціативи пояснюють потребу такого заходу зовнішніми загрозами. Схожі акції відбулися і в інших російських містах. Чорнота нужна там, де ворують і вбивають. Во всех остальных случаях нужен свет. В настоящее время свет – это интернет. Я вижу такого возраста, как я, здесь мало. И это плохо. Но я думаю, потому что люди не используют интернет. Им наплевать. И это очень обидно. А я сижу за интернетом много времени. Пришел на этот митинг специально для того, чтобы показать нашему правительству, что я не готов отказываться от интернета, отказываться от анонимности и возможности высказывать свое мнение в интернете. Країни Вишеградської четвірки відзначили річницю вступу до НАТО. Із цієї нагоди неподалік Варшави влаштували військові навчання. Своє озброєння продемонструвала перша танкова бригада Збройних сил Польщі. Вони відтворили атаку на позиції ворога за допомогою авіатехніки. Польща, Угорщина і Чехія приєдналися до Альянсу 20 років тому, Словаччина – на 5 років пізніше, у 2004-му. Наші держави не хочуть війни і не зацікавлені в розпалюванні конфліктів за кордоном. Але це не означає, що інші країни не можуть скористатися нестабільністю в Східній Європі задля просування своїх інтересів. На заході Німеччини вирує потужний циклон під назвою Еберхард. Одна людина загинула. Чоловіка завалило деревом у його власному автомобілі. Стихія частково заблокувала залізничне сполучення. Поїзди призупинили рух у напрямку Нідерландів та Бельгії. У містах Менгайм та Штутгарт повалені дерева перекрили автомобільні дороги. А у Дузьбурзі вантажний кран упав у Рейн. Президент США планує попросити Конгрес виділити з бюджету ще 8,5 мільярдів доларів на зведення стіни з Мексикою. Зазначена сума вшестеро перевищує узгоджені з Конгресом витрати. Планується, що кошти закладуть у федеральний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. 4 дні без світла Венесуела пережила наймасштабніший блек-аут у своїй історії. Почасти електрика з'явилася у Каракасі напередодні, але потім знову зникла. Через знеструмлення померли 15 людей. Це пацієнти з хворобами нирок, яким не змогли вчасно зробити гемодіаліз. Тимчасовий виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо пообіцяв звернутися до парламенту з проханням оголосити надзвичайний стан. Тоді як чинний глава держави Ніколас Мадуро заявив, живлення ось-ось відновлять. Блекаут стався через вихід з ладу головної електростанції Венесуели. Причиною цього Мадуро назвав хакерську атаку ворожих країн. Собаки проти Брекзиту. Власники песиків разом зі своїми улюбленцями зібралися під британським парламентом. Для чотирихлапих накрили столи і влаштували бенкет. Усе це символічно, адже англійською фраза «собачий обід» означає плутанину і безлад. Так противники урядової політики сприймають Брекзит, тож вимагають повторного референдуму щодо виходу з ЄС. Секунди вільного польоту і хвилина слави. В австралійському Мельбурні влаштували традиційні змагання для конструкторів-аматорів. Учасники майструють незвичайні повітряні апарати і намагаються перелітити на них через річку. Дельтаплан, літак, лицар верхи на коні, космічний корабель і навіть летючий будинок. Усіх чекає однакова доля. Це було чудово, мені дуже сподобалося. А все сталося так швидко, що я й оком не встигла змигнути. Я думав, кульки допоможуть мені пролетіти далі, але вони більше заважали.
Тут сподівався дістатися іншого берега річки, та через невдачу не засмучується. Разом з командою йому вдалося зібрати кілька тисяч доларів для організації, яка будує оселі для молоді. У цьому головна мета конкурсу. Під час підготовки учасники не лише майструють оригінальні літальні апарати, а й збирають гроші на благодійні проекти. Стрибок у річку Яра – лише фінальний акорд. Журі оцінює і суму зібраних коштів, і креативність, і сміливість кожного. Колись я вже підіймався на трамплін просто подивитися. А от коли біжиш по ньому, то просто тремтиш увесь. До того ж, я не фанат висоти. Хотілося б спробувати ще раз. Тепер я знаю, що мене чекає. Цьогорічний переможець Марк Ріс зібрав 16 тисяч доларів. Вони підуть на очищення води. Організатори щороку вдосконалюють змагання, і це прекрасно. Останнім часом додали салюти і музику. Я закликаю всіх брати участь у цьому чудовому заході. Це велике свято для Мельбурна, це символ нашого міста. Цьогоріч у конкурсі змагалися 16 команд. Є тут і постійні учасники. Майкл пірнає в річку Яра вже 15-й рік поспіль. Новий рік – нове випробування. Щоразу погода різна. Змінюється літальний апарат, трамплін, але мені приємно. Думаю, міг би впоратися і краще, та я задоволений. Такі змагання в Мельбурні організовують уже понад 40 років. Схожі конкурси також проводять у Британії, Японії та Китаї. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Ризикнула життям через селфі. В аризонському зоопарку на жінку напав ягуар. Вона намагалася зробити світлину зі звіром, пробралася через огорожу і попрямувала до клітки. Коли підійшла досить близько, хижак просунув лапи крізь грати та роздер їй руки. Цей ягуар нападає на людей вже вдруге, але його не присиплятимуть. На думку директора звіринцю, нещастя трапляється через небаченість самих відвідувачів, які перелізають через паркан і дратують тварин. На Коста-Риці влаштували традиційний парад погончих биків. До урочистої ходи тварин та вози усіляко прикрашають. У цій країні бики і годувальники, і транспорт, і палке захоплення місцевих жителів. А також один із символів центральноамериканської держави. Звичаю влаштовувати таку процесію вже кілька сот років. За словами учасників, збрую та оздоблення у їхніх родинах передають з покоління в покоління. ЮНЕСКО занесла цю традицію до переліку нематеріальної спадщини людства. Напередодні у Києві відбулися перші в цьому сезоні дитячі велоперегони. У швидкості та спритності змагалися 1,5 сотні учасників. Наймолодшому – 1 рік, найстаршому – 10. За юними перегонцями стежила Юлія Касян. Від толокарів та біговелів до самокатів та велосипедів транспорт маленьких гонщиків вражає різноманіттям. Всі учасники долали одну дистанцію – 70 метрів. Та кожен у своїй групі, залежно від віку. Уже багато років катаюся на велосипеді. Велосипед – це дуже корисно, можна спортом займатися. Відкрили змагання малюки. Агнія – наймолодша учасниця перегонів. У рік і 10 місяців дівчинка хутко дісталася фінішу та виборола першу в житті нагороду. К любому виду спорту потрібно дитину приучати з маленького, тому що це спорт, це закалка, це виносливість, це терпіння, це активний образ житті. Ну тоді у дітей менше буде часу на всяку ерунду. А от для 3-річного Іллі ці змагання уже 5-ті. Хлопчик опанував біговел, щойно почав ходити. А за рік батьки планують пересадити сина на більш дорослий транспорт – велосипед. Для координации очень важно. И ребенок начинает ощущать чувство пространства. Наверное, все-таки дух соперничества. Батьки учасників говорять, перегони – це відмінний спосіб виплеснути енергію та отримати позитивні емоції не лише дітям. Вони, оболіваючи за свою малечу, не шкодують ні оплесків, ні підбадьорюючих слів. Думаю, це так во дворі поганяли, все. А тут стимул, хочеться бути першим, стремління к лучшему. Они знают, что я их люблю, я их настраиваю, что они у меня чемпионы, что у них первое место. Если проиграют, то значит надо больше стараться. Організатори запевняють, переможців та переможених на змаганнях немає. Кожен учасник уже чемпіон. Головне правило наших перегонів – кожна дитина отримує грамоту, отримує медаль. Тобто в нас нема там перше, друге, третє місце, всі діти отримують медалі. Я чемпіон! Цьогоріч це перші змагання маленьких велошанувальників. Однак офіційно відкрити дитячий сезон організатори планують на свіжому повітрі наприкінці квітня. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».
Український біатлоніст Дмитро Підручний виборов золоту медаль у гонці переслідування на чемпіонаті світу, що триває у Швеції. Це перша така нагорода в історії українського чоловічого біатлону. На дистанції 12,5 кілометрів спортсмен зробив лише два промахи. Підручний фінішував з відримом у 8 секунд від найближчого суперника. Срібло у цій гонці у норвежця Йогенса Бьо, бронза у Кентона Фьонмає. Тільки перемог бажаю вам сьогодні о 17:40. Дивіться перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.